І Олег Ляшко з нами на зв'язку, лідер радикальної партії, народний депутат 8-го скликання. Але знову ж таки, якщо, можливо, я помиляюся, пане Олеже, поправте мене. Вітаю вас. В чому вас треба поправити? Ну, я в тому, що народний депутат 8-го скликання, здається. Все правильно? Це не має ніякого значення зараз. Хто депутат, хто не депутат. Всі повинні бути в Україні, робити все для захисту країни. Це правда. Олег Валерійович, скажіть, будь ласка, ви в теробороні, ви вступили в ряди територіальної оборони? Я в Україні роблю все для того, щоб Україна, кожен на своїй ділянці, кожен має робити все, що вміє, найкраще, для того, щоб захистити країну. А чим займаєтесь в ці тривожні часи? Можливо, ну, маєте запит на щось, на якусь допомогу, щоб зрозуміти взагалі? Перше, радикальна партія, багато членів радикальної партії зараз зі зброєю в руках. Хто в армії, як Богдан Яциковський з Тернополя, хто в теробороні, як Дмитро Лінько, як багато-багато інших, захищають країну. Не менш важливий фронт – це інформаційний фронт. Тому що ворог намагається деморалізувати наше суспільство, посіяти зневіру у власну перемогу. Ми абсолютно, абсолютно віримо в перемогу України, і ми робимо все, кожен від нас залежне, для того, щоб Україна перемогла. Пане Олеже, ну і оскільки мовимо ми на всю країну, і я впевнений, що мовимо ми і не тільки на всю країну, нас бачать і за кордоном, і зараз, знаєте, якраз можна звернутися до росіян, які все ще тікають від омонівців на своїх акціях, які все ще бояться сказати свою реальну позицію, і я сподіваюся, ви теж маєте що їм сказати. Росіяни тікають не від омонівців. Росіяни тікають від власної совісті. Росіянам буде соромно дивитися на себе в дзеркало. І соромно буде говорити і своїми дітьми, і онуками за те, що сьогодні вони роблять проти України. Росіяни, які привели Путіна до влади, це нового Гітлера 21-го століття, сьогодні бомблять і вбивають і наших дітей, наших стариків, наших мам, наших бабусів. І прощення за це немає. І коли вони підтримують Путіна і 70 чи 80% російського суспільства за війну, це втрачене суспільство. Це люди, які втратили абсолютно глузд. Бо якби вони мали совість і глузд, то ніколи б у Кремлі не сидів би цей параноїк, який сьогодні розв'язав Третю світову війну. Тому для того, щоб росіянам дійшло, що вони роблять, треба максимально болючі санкції, що сьогодні в Росії. Щоб вони зрозуміли, що це плата за їхню байдужість, за їхню войовничість, за їхню підтримку Путіна і за всі злочини, які вони робили. Тому що напад на Україну – це не перший їхній злочин. Згадайте 2008 рік Грузію, коли вони напали на Грузію. Згадайте Білорусію, яку, де вони подавили повстання проти цього вусатого таракана, який сьогодні разом із Росією воює проти нашої країни. Тому найжорсткіші санкції, найжорсткіша відповідальність. Попереду, я абсолютно впевнений, після нашої перемоги міжнародний військовий трибунал, на лаві підсудних Путін, вся його кремлівська кліка і ті, хто допомагали розв'язанню війни проти України. На цій же лаві підсудних і Лукашенко разом із своїм корішем Путіним. Крім того, сьогодні ще одна важлива подія – це звернення президента до Європейського Союзу про надання Україні членства в Європейському Союзі. Я не думаю, я впевнений, що не знайдеться ні одного рота. А якщо знайдеться, то нехай він замовкне той рот у Європі, який може сказати, що Україна не заслуговує на членство НАТО в Євросоюзі. Наша нація кров'ю заслужила це членство, і це не ми повинні до них проситися, а це вони повинні вступати до України. Тому що українська армія, українська нація, українська держава, приклад, як треба захищати, як треба боротися. Всі, хто не вірив у нашу перемогу, я думаю, що сьогодні весь світ бачить, що українська нація нездоланна, українську армію перемогти неможливо, і кожен на своєму місці повинен робити все для фронту, для перемоги. Хто зброю бере, хто не може взяти зброю, в лікарні йти допомагати, хто в лікарні не може їсти, давайте, на інформаційному фронті працюйте. Кожен фронт сьогодні важливий. Все має бути орієнтовано для фронту, для перемоги. І я, і наша команда, і всі українці, ми абсолютно віримо в перемогу України.
Ми абсолютно підтримуємо українську армію. Зробила для того, щоб в Україні була армія. Тому що час показав, що лише власна армія може захистити Україну. Не санкції. Жодні санкції не зупинили Путіна. Путіна зупинили українські солдати, українські добровольці, українські танкісти, ПВОшники, винищувачі. Путіна зупинив український народ. Я вважаю, що, до речі, для нас це шанс і повернути Крим, Донецьк і Луганськ. Ось сьогодні проходять переговори, ставлять і кажуть, які умови на переговорах. Про що говорити? У Путіна умова одна. Щоб Україна відмовилася від членства в НАТО, щоб Україна роззброїлась, підняла руки і стали перед ними на коліна. Ми на такі умови ніколи піти не можемо. Занадто велика ціна заплачена. Коли сьогодні бомблять Київ, коли ці фашисти російські бомблять усю Україну. Ні про які умови підняти руки, демілітаризація і не членство в НАТО не може бути мови. Навпаки. Після того, коли звільнимо нашу територію від цього шизофреніка кремлівського, наступний має бути напрямок звільнення. Це Донецьк і Луганськ. Якщо були мінські домовленості і були там шанс для переговорів, це одне. Сьогодні, коли Путін денонсував мінські домовленості, сьогодні, коли Путін довбить наші дома, наших людей вбиває, немає ніякого іншого шляху, крім військового звільнення Донецька, Луганська і Крима. Тобто почнемо гнати цих фашистів і аж до Москви. Більше того, білорусів, цього таракана попереджаю, Лукашенка. Якщо хоч один білоруський солдат, хоча вони вже сьогодні фактичники Гітлера були, сьогодні Лукашенко фактично союзник Путіна. Якщо хоч один білоруський солдат ступить на українську землю, Лукашенко повинен знати, що українська армія буде у Мінську і звільнить білоруський народ від агресора, від окупанта Лукашенка. Більше того, я вважаю, що, от дивіться, зараз пройшло повідомлення, що з Білорусі знову вилетіло 20 вертольотів на Україну. Українська армія має збивати ці вертольоти не на території України. Треба розбомбити до бісової матері аеродроми в Білорусі, з яких ці вертольоти злітають. Вони наші аеродроми бомблять. Вони намагаються знешкодити дію нашої авіації. Ми маємо робити точно так же. Розбомбити всю воєнну інфраструктуру Білорусі, якщо там щось залишилося ще. І взагалі позбавити їх будь-якого шансу воювати проти України. Цих людей, які втратили совість, честь і глузд. Тому, українці, люди добрі, ми переможемо. Україна переможе. Вірте в себе. Вірте в українську армію. І все буде перемога. Все буде Україна. Олег Валерійович, скажіть, будь ласка, ви спілкуєтеся з кимось з білоруських колег, з російських колег? Можливо, ви виходили або вони виходили з вами на зв'язок? Так, ми в постійному зв'язку із багатьма колегами. Я був членом парламентської асамблеї Ради Європи, тому я спілкуюся з різними і членами асамблеї ПАРЄ. І з Білорусі, і з Росії пишуть про одне. Вибачте нас. Що ваші вибачення? Кому не треба ваші вибачення? Виходьте. Те, шизофреніка свого з Кремля виносите, ото буде ваше найкраще вибачення перед українцями. А писати у Фейсбуці чи в повідомленнях «вибачте» – це уділ слабаков. Як, до речі, уділ слабаков тікати сьогодні з України. Ні один чоловік у цей час не може їхати з України. Ні один. Жінки, діти, да, щоб знайти прихисток. І це нормально, коли чоловіки своїм дітям, своїм жінкам знаходять прихисток. Ні один чоловік виїхати сьогодні в цей час з України не має морального права. Стидно потім буде дивитися своїм дітям в очі і згадувати, що ти робив, коли Україна кров'ю стікала, що ти допоміг для України і для її перемоги. Що ж, дякую. Дякую вам, дякую, що знайшли час. Зараз якраз... Ну, саме такий, знаєте, хотілося б вірити, що зараз переломний момент, до речі, ваші прогнози з цього приводу, знаєте, є от момент, що маємо ми протриматися більш ніж тиждень, і я думаю, що якщо, можливо, звернетесь до військових, то ваші слова так само надихнуть їх, аби ми всі протрималися оцей критичний момент. Сьогодні не військових мої слова надихають, сьогодні мене надихає боротьба військових. Їхня самовіддана боротьба, неймовірна боротьба. І не тільки надихає мене, увесь світ. Увесь світ сьогодні дивиться і чуманіє, коли вони бачать, на що здатні героїчні українські збройні сили і всі захисники країни. Щодо якихось там днів, скільки протриматься,
В штабах знають, що треба для того, щоб перемагати. Я знаю тільки одне, що в жодному випадку не можна розслаблятися. В жодному випадку не піддаватися ейфорії. Тому що навіть якщо ми сьогодні б'ємо ворога і зупиняємо його на всіх напрямках, ворог великий, ворог страшний, ворог небезпечний, ворог людиноненависницький і підступний. Тому перемога буде тільки тоді, коли звільнимо всю українську землю. До того часу, поки не вернемо до останнього сантиметра української землі, без ейфорії, без почивання на лавр і не розслабляться. І українським воїнам я хочу сказати, що це найсильніша, найкраща армія в світі, тому що її підтримує український народ. Війну, яку сьогодні цей фашист, шизофренік, кремлівський параноїк веде проти України, це антинародна війна з його боку, і це народна війна з нашої сторони. Тому що він не воює з бандерівцями, як вони розказують, чи з наркоманами. Кремлівський шизофренік і його боягузлива, обістрана армія, яка кидає зброю і тікає, непобідімає, тікають боягузи. Вони воюють проти української нації. Націю українську неможливо. Ніхто ніколи не переможе українську націю. Тобто ви вважаєте, що Україна, ну, Путін знайде в Україні свій кінець, і Україна, в принципі, ну, стане фіналом цього правління? Не просто вважаю, я абсолютно впевнений у цьому. І ще до початку війни неодноразово про це попереджав, що команда Путіна про напад на Україну – це початком буде кінця Росії, і це буде початком персональним Путіна, не тільки як політика, а фізичним. Путін закінчує як Гітлер. Або застрелиться, або на лаві підсудних, як його кліка гітлерівська. Іншого варіанту для Путіна немає. Путін не може перемогти, українці. Путін не може перемогти, тому що сьогодні з нами весь світ. Путін воює не проти України. Путін воює проти всього світу. Згадайте, коли Гітлер воював наодинці країн, чи проти Польщі, чи проти іншої Чехії, інших країн, він перемагав. Коли була створена антигітлерівська коаліція, зламали хребет Путіну, Гітлеру. Так само і зараз Путіну. Коли Путін воює проти один на один країни, вони можуть перемогти. Проти всього світу перемогти вони не можуть. Тому Путін знайде свою смерть отут, в Україні, і його загарбницька армія. І це буде початком кінця Росії. Росія розвалиться. Росія – це штучно створена держава. Коли Путін розказує історію України вигадану, про те, що Україну створив Ленін, хай подивляться на власну історію. Як вони кров'ю і мечем завойовували підневільні народи. Як вони фактично штучно створили свою державу. І сьогодні для цих народів Росії шанс на відновлення, на самовизначення, на здобуття незалежності. І для чеченців, і для татар, і для інгушів, і для дагестанців, і для багатьох інших поневолених Російською імперією національностей. Так як українці здобули волю, от сьогодні поневолені, порабощені народи Російської імперії повинні здобути свою волю. Сьогодні шанс, до речі, і для грузинів, і для молдаван вернути свої території. І не користуйся. Сьогодні це Гітлер, кремлівський шизофренік, всі війська кинув на Україну. Грузини, молдавани, користуйтеся своїм шансом, щоб вернути свої території. Молдавани Придністров'я, грузини Абхазію і Осетію. Забирайте Україну, напали з чотирьох сторін. Отак проти нього повинна війна йти з усіх сторін. І ми обов'язково переможемо. І Україна переможе. Звичайно, переможемо. І, ну, я так розумію, що, на вашу думку, чого так швидко тікають росіяни? Чому вони так швидко складають зброю? Вони зовсім не мотивовані? Вони тікають, тому що їхнє діло неправдиве. За нами правда. Ми захищаємо свою землю, ми захищаємо свою країну, ми захищаємо своє майбутнє. А росіяни – це фашисти і загарбники, які прийшли з мечем на нашу землю. Земля їм стекловатою. Хай або тікають швидше, ніж бачать, або поляжуть у цю землю, бо якраз впродовж багатьох років землю виснажували, сою, рапс, соняшник сіяли, не вдобряли. От якраз є можливість добре її вдобрити російським цим хламом і шлаком фашистським. Дякую вам, Олег Валерійович. Дякую, що знайшли час поговорити. Україна понад усе. Ми переможемо.
Олег Ляшко, український політик, лідер радикальної партії, народний депутат восьмого скликання, був в ефірі «Київ Ньюзруму».